Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Екс-чиновник Міноборони обікрав військових на понад мільярд гривень. Продавав неякісні броніки та пальне за завищеними цінами. Білоруси готуються нападати, на техніку ставлять протидронові мангали і підтягують спецназ. А Лукашенко вже навіть виправдання вигадав. Мовляв, США спільно з Україною хочуть захопити Мінськ. Ухилянти ледь не підірвалися на мінах, тікаючи через кордон від мобілізації. Та війна для бідних. Парковка аеропорту Кишинева забита елітними авто українців. Куди летять псевдоволонтери та хто їх випустив? Вітаю, мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційну п'ятницю разом. Білоруси продовжують стягувати військову техніку до кордону з Україною. Напередодні помітили, що на РСЗВ «Град» та БТР-80 почали ставити так звані «мангали» – рішення від протитанкових засобів, яке використовує і РФ. Також на фото, опублікованих в мережі, видно і спецназ, який теж зібрали біля кордону. Звідки ж готувався напад на Білорусь? Тепер відповідь на це питання начебто знає не Лукашенко, а японський агент, якого затримали у Республіці Білорусь. Точніше, самурай особливого призначення. Це, до речі, цитата. Мовляв, той розповів про те, що Україна та США могли готувати потенційну ракетну атаку по Білорусі. Таку маячню пишуть російські ЗМІ. Це в той час, коли Росія обстрілює Україну ракетами з території Білорусі. Але це не черговий пропагандистський допис. Навіть цілий фільм зняли і рекламують по телебаченню. Доєднатися до знімальної білоруської команди, схоже, хотіли і кілька ось цих чоловіків, але врешті стали головними героями вже іншого відео – українських прикордонників. Група чоловіків планувала незаконно перетнути лінію державного кордону з Республікою Білорусь через заміновану місцевість. Порушники ледь не підірвалися на мінах, намагаючись потрапити до Білорусі, це розповіли правоохоронці. Жителі литовського прикордонного міста Панямуне зафільмували, як там встановлюють так звані «зуби дракона», якраз на кордоні з РФ навпроти Калінінградської області. Прес-службі Міністерства оборони Литви підтвердили, вже завершили перекриття засобами контрмобільності території поруч із мостом, що сполучає країну з РФ, а також бродів вздовж річки Німен. Міст Луїзи є власністю Російської Федерації, тому встановлюють перешкоди тільки перед шляхопровідом. Окрім їжаків, зубів дракона та колючого дроту, передбачається також встановити і резервні перешкоди – комплекти металевих балок. У разі військового вторгнення ворожим силам знадобиться набагато більше часу та ресурсів, щоб подолати створені інженерні перешкоди. Це дасть литовським військовим також більше часу для підготовки до оборони. Загалом біля кордонів із Росією та Білоруссю в Литві створюють 27 зон, захищених такими от різними інженерними засобами. Цієї ночі Росія атакувала Україну однією керованою авіаційною ракетою Х-59 та однією протирадіолокаційною ракетою Х-31П, а також 44 ударними дронами типу «Шахет». Збити вдалося більшу частину. 27 БПЛА знищено, 8 безпілотників локаційно втрачені на території України. Ймовірно, упали під впливом засобів РЕБ, пояснили військові. Ще один БПЛА повернув у напрямку окупованої Донеччини. Та все ж падіння уламків наробили лихо. Наприклад, на Львівщині частина «Шахеда» спричинила пожежу у промзоні. Вигоріли до гвинтика 4 вантажівки. На щастя, обійшлося без жертв. Наші сили оборони відновили позиції у 3 місцях на Донеччині – у Нью-Йорку, на Ліпівці та біля Липців. Про це повідомляють аналітики Deep State. Водночас військові з позицій поблизу Нью-Йорка кажуть, що ситуація залишається напруженою. З 15 штурмів ворога за добу. Ворог намагається поширити неправдиву інформацію про повний контроль над Нью-Йорком, проте Сили оборони України тримають під контролем значну частину населеного пункту і продовжують боротьбу за звільнення українських територій.
Тим часом ворог просунувся біля Піщаного, Стельмахівки, Гірника, в Калинівці, Лісівці та Галинівці. Це теж аналітика від Deep State. Війна тільки для бідних. Паркінг аеропорту Кишинева тріщить по швам від елітних автівок на українських номерах. Ними забитий цілий поверх. Місцеве литовище – одне з найближчих до України, тож наші співвітчизники часто обирають його для авіаподорожей. Самовидець, який зафільмував ці кадри, припускає, що все це, ймовірно, волонтери, які полетіли купувати дрони десь на Балі. Наймасштабніше пограбування торгового центру. У місті Карачі, що в Пакистані, відкрили ТЦ, але того ж дня закрили. Бо через 4 години люди повністю винесли усе, що виклали продавці на прилавки. У 19-мільйонному місті цей центр планував стати одним із найбільших в Україні. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Наступний випуск о 16:00. Побачимось!